10 квітня відзначається Міжнародний день рожевого, мета якого – сприяння різноманітності, повазі, інклюзивності, протистоянню всім формам знущань та дискримінації. Ми поцікавилися у стилістки Юлії, чи існує сьогодні стереотип – рожевий для жінок, чорний для чоловіків. Ми від цього відійшли, вже немає такого, що блакитне – це тільки для хлопчиків, рожеве – це тільки для дівчаток. Да? Це такі дійсно стереотипи, якими ми будемо ще довго жити, стосовно дітей, якщо брати, да? Але вже від цього відходимо. Навіть же зараз є такий поділ, якщо ми кажемо про діточок, є вже матусі діляться на блакитних, рожевих або кольорових. Тому дійсно вже цього немає. Є будь-який колір, якщо він вам личить, якщо він вам до душі, а немає кольорів, які не личать, є відтінки, які до вас підходять. Тому ні, цих стереотипів немає вже, і ми цьому дуже раді. За словами Юлії, зараз проблема не в цькуванні зі сторони, а у неприйнятті себе. Є внутрішнє дійсно цькування, звертаються люди, які самі себе цькують за свій гардероб і навіть стосовно кольорів. Дуже часто буває так, що у мене чомусь гардероб весь чорний, сірий, білий. І я не знаю, як мені ці кольори в життя своє внести. Люди бояться кольорів, люди не вміють носити кольори. І дійсно так, у них є внутрішнє цькування, тому що вони вже готові до чогось яскравого, але вони ще внутрішньо не можуть це перебороти. І, в принципі, я таким людям допомагаю. Ми дійсно дістаємо ту проблему, яка є внутрішня, і виражаємо її через зовнішність. І людина має бути задоволена в ітозі своїм зовнішнім виглядом, своїм образом. Як взагалі можна самовиражитися через одяг? Будь-як. Дійсно, будь-як. Ми маємо відчувати, що ми хочемо транслювати суспільству, що ми хочемо транслювати для себе. Тому що, візьмемо приклад, якщо ти була банківський працівник дуже довгий час, але вийшла в декрет, і твій одяг вже не транслює тебе, він не транслює твій спосіб життя, він взагалі не транслює вже твоє внутрішнє, тобі вже більше хочеться спокою, тобі хочеться більше комфорту. Дійсно, тоді є сенс змінювати гардероб, є сенс переглянути свої речі і транслювати те, що ти хочеш. Тому самовираження через одяг, воно 100% працює, і працює не тільки для себе, а працює і для суспільства. Юлія каже, що згідно статистики, чоловіки зараз звертаються за послугами стиліста частіше, ніж жінки. Чоловіки вже більш відійшли від консерватизму, вони вже хочуть виглядати сучасно, можливо, щось також в свій гардероб внести, щоб транслювати щось інше, те, що в них є. Спілкуюсь з колегами з інших міст і з дуже відомими стилістами, які дійсно у них є напрацювання з великим чоловічим гардеробом. Це дійсно, це взагалі в стилістиці це окрема ніша, чоловічий гардероб. Можу розповісти один такий приклад, коли чоловік прийшов до стиліста, і ось він прийшов, і він точно розумів, що він хоче змінити свій гардероб в сторону архетипу мудреця. Ось він себе так відчував. Але коли стиліст почала працювати, вона, як вона розповідала на практиці, каже, ну, це бунтар, це ярко виражений, 100% бунтар, але він чомусь собі придумав, що він мудрець. І дійсно, стиліст настільки спрацювала з ним якісно, і дійсно вивела цього бунтаря, його на волю. Він таки зізнався, що так воно і є, і воно відгукнулося в тому гардеробі, ще підірвав йому стиліст, і людина вже, бачите, вона за допомогою стиліста, за допомогою речей навіть відкрилася себе по внутрішньому, по-іншому, і зрозуміла, що то був не мудрець, а то той був плячий бунтар, який хотів себе проявити. Але як же обрати стиль самостійно? Потрібно до себе прислухатися в першу чергу. Якщо ми кажемо про якісь універсальні формули, то так, вони існують. Ми маємо визначити свій час, зробити таку, я всім рекомендую, робити діаграму, скільки часу, де ви проводите, і це зробити від діаграми, і проаналізувати таким чином свій гардероб. Якщо 30% часу ви проводите з друзями, наприклад, на природі, а у вас 50% гардеробу – це офісний дрес-код, то зрозуміло, що щось треба змінювати, ваш гардероб ніколи не буде працювати. Тому це, якщо ми кажемо про якісь універсальні формули. Це розбір гардеробу, так, це діаграми, визначення свого часу. Але я всім рекомендую прислухатися до себе внутрішньо. Якщо ви вже щось вдягаєте зі свого гардеробу і розумієте, що чомусь не відгукується, подумайте ось тут, чому воно не відгукується, що б ви хотіли змінити. Можливо, вам вже недостатньо кольорів, можливо, вам недостатньо аксесуарів, а можливо, ви в принципі вже не хочете бути, наприклад, такою дівчинкою в тій суконці, в квітинку, а ви квіточку, а ви навпаки вже хочете бути бунтарем, наприклад, в екошкірі, в шкірза, в чомусь такому, тобто в епатажному. Тому все у нас йде з голови, і якщо ми самі себе проаналізуємо, то ми зрозуміємо, до якого стилю ми ближче. Головний колір цієї весни – це такий винний, це бордо. Якщо ми кажемо про
як тема сьогоднішнього нашого інтерв'ю, про рожевий, кольором 2024 року. В принципі, інститутом Пантона головним кольором був визначений такий персикові облака, він називається персикові хмарини. Да? Він це більш рожевий, він такий пудрово-рожевий. А якщо саме з рожевих відтінків, то це квітка пустелі. Це саме рожевий, такий як квітка, коли вона розпускається на сонці, такий насичений рожевий колір, такий квітковий. Це дійсно колір саме, якщо ми кажемо про рожеві. На літній період, в принципі, кольори залишаються всі, ті, що вони і були. Це металіки, які зараз вони у нас, цей відтінок металік дуже в тренді зайшов. Білий колір, блакитний колір. В принципі, будь-який колір зараз він є трендовий, але якщо кажемо точково, то ось ці кольори, що я назвала. Якщо брати, наприклад, рожевий колір для чоловіків, то що це може бути і з чим поєднувати? Будь-який. Насправді, будь-який. Тут вже все залежить від того, наскільки чоловік готовий, який він колір готовий на себе надягнути рожевий. До речі, я побачила тенденцію, що, в принципі, чоловіки дуже лояльно відносяться до рожевого кольору. Ну, саме рожевого – це пастельне рожеве, це лососове, можливо, це якийсь більш до пудрового кольору. Яскраво рожеве, якусь фуксію, ну, то дійсно це вже сміливість. Це і для жінки є сміливість це надягти, і для чоловіка. З чим носити? Поєднувати можна, в принципі, рожевий колір, дивлячись від відтінку, він поєднується дуже з багатьма кольорами, він є плюс-мінус універсальним. Тому тут же все від фантазії чоловіка залежить і від його сміливості, дійсно. Дуже круто поєднання, якщо ми кажемо про офісний дрес-код, якщо ми кажемо про чоловіків, дуже круто, якщо він буде якась ніжно-рожева сорочечка, сірі брючки. Це поєднання, воно дає і транслює в суспільство впевненість, воно транслює елегантність, що, в принципі, наші чоловіки дуже люблять проявляти. Якщо ми кажемо про спорт, це вже може бути яскраві, більш яскраві кольори, це може бути більш вже такі навіть неоново-рожевий, але це вже про сміливість. Стилістка радить прийняти свою індивідуальність. Тоді лукізм, або як його ще називають, дискримінація за зовнішнім виглядом, припинить існувати не тільки для вас, а й для тих, хто вас оточує.